わしのマークの対象製薬です。マイクレは売上ナンバーワン。すっぴん買えよ。毛穴の黒出た。三大汚れも超すっきり。アタックゼロパーフェクトスティック。あれ花粉にタリオ。Nowość Q10 Serum Precyzyjny Wypełniacz Zmarszczek od Nivea. Quickman no Hokuriku Ginko. Tinkoff. Orbit. Zawsze po posiłku. Jedz mi Joy Orbit. Łagodny jogurt Danone naturalny w trosce o dobre nawyki. A teraz nowość od Danona. Jogurt naturalny do picia w wygodnej butelce. New White Plus Pure Translucency Serum. Clarence, it's all about you. Z prądem i pod prąd. Nowa klasa e-cabriolet. 지난 슈퍼솔. 슈퍼솔에서 뵙겠습니다. 그룹에 始めちゃお. Excellence Creme od L'Oréal Paris. Jesteśmy tego warte. Poczuj nawilżenie i odświeżenie Nivea Soft. PKO Bank Polski. Dzień dobry. Ej, skok! Milka. Delikatność smakuje lepiej. Słońce. Jakieść. Co przyroda. Kyivstar. Castrol. Harmonia движения. Lidl. Więcej na radość z życia. Bella, perfectly you. Acze, czyści i dezynfekuje. Tylko złoty 98. Pozbądź się upierzu, miej wspaniałe włosy. Tylko Proper zmywa brud, który innym sprawia trud. Zdrowa odmiana chleba. Poczuj lekkość życia. Nie przychodź sam! Zabierz kogoś ze sobą na obiad we dwoje! Pizza Hut! Właśnie tak. Tak długo czujesz smak Wrigley Spearmint. Casting. Trwała koloryzacja ton w ton firmy L'Oréal. Milka, daj się skusić. Lanza, świeżość cytryny. Dilerzy zapraszają. Opel bliżej ciebie. Nic nie chroni lepiej niż 3 mm Always Ultra. Miękkość dla tkanin, delikatność dla skóry. Zdrowe i lśniące włosy dzień po dniu. Nowe serum witaminy firmy L'Oréal. Zacznij od nowa. Nescafe Classic. Życie na max! Nowa Pepsi Max! Protektor. Tylko firmy Wilkinson. Lendamed Complete. Jedyna pasta z płynem przeciwbakteryjnym. To gwarancja czystości niebieskiego Ariela. Kup, nie zwlekaj. Pamiętaj, w poniedziałek 27 marca Hossa z kurierem. Relief. Kontrol nad symptomami hemoroju. Від Bayer. Світовий хіт від болю в горлі. Сечовипускання під контролем. Запитуйте в аптеках. З довгі в суглоби рухайся вільно. Запитуйте в аптеках. Аптека Доброго Дня та Один соціальна аптека. Пакетики Довгі суглоби зі знижкою 20%. 0800 500 460. Все буде в'яса. Економія до 60% на всю парфумерію. Декателен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Магній Б6 Ретард. Знайди свій зест. Шанон. Інновації для здоров'я нації. Кардіомагніл. Для активних сердець. Color Sensation. Від Гарнієр. Природна. Спазмолегон. Це два в одному. Проти спазму, проти болю. Садочок. Для близьких з любов'ю. Проктозанео. Швидке полегшення симптомів геморою. Горло шле сигнали СОС. Бріомос. Проти закрипу. Нормолакт. Олфен Форте Гідрогель. Тривале знеболювання до 12 годин. Орлесан. Бай-бай, цистит. Життю привіт. Але LifeCell. Вільно-мобільно. Питаю формі гранул та гарячому напою. Це розумне рішення проти кашлю. Нож Пафорте. Рішуча відповідь на спазм. Переосмисли моду.
Нова? Ні. Вибрана Сперволь. Афідамакс у пакетиках швидше, ніж у таблетках. І це Шанон. Терафлекс. Подвійна дія для твоїх суглобів та хребта. Від Байер. Зест магній Б6 ретард. Знайди свій зест. Шанон. Інновації для здоров'я нації. Ми любимо Шаума. А ви? Дарсіл. Сила Дарсілу для твоєї печінки. Від Дарниці. Провинова Форта. Чоловіки оцінять. Жінки запам'ятають. Київстар ТБ. Дивись вдома і будь де. Дарфен. Допомагає перемагати біль. Від Дарниці. Кратал. Кратал. Природна сила для вашого серця. Лінекс Форте. Для дорослих та дітей з першого дня прийому антибіотиків. Найвибагливішого гурмана. Гурме. Фоніган Фастрій. При болі у м'язах та суглобах. Запитуйте в аптеках. Багети Хрум Тім. Захрумти свою перерву. Антифлу. Для лікування симптомів застуди та грипу. Економія до 60% на всю парфумерію. Лазолван. Потрійна дія проти кашлю. Меркан. Професійне піклування. 0800 500 460. Все буде в'яса. Піколакс. Для легкого ходіння в туалет. Дефлю Сільверстронг. Сила для розблокування носу та лікування нежиттю. Шанон. Інновації для здоров'я нації. Пребріллінт джел. Все в одному. Просто блискуче. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого. Зест Сліп Ретард. Шанон. Інновації для здоров'я нації. Олфен Форте Гідрогель. Тривале знеболювання до 12 годин. Щоб покласти край повторній появі лупи, мені нічого приховувати. Потужний удар по вірусам при грипі та застуді. Дарсіл. Сила Дарсілу для твоєї печінки. Від Дарниці. Долай свій кашель разом з Ацицелон. Долгіт. Єдиний жовтий крем від болю у суглобах та спині. При судомах м'язів таблетки Долгіт антисудоми. Долгіт антисудоми для розслаблення м'язів та литок. Нокспрей від нежиттю спрей для наших людей. Каву пити будеш? Це вау! Укрзолото. Створено для тебе. Золота країна. Саме ті моменти. Подбайте про силу кісток вже зараз. Ми любимо Шаума. А ви? Долай свій кашель разом з Ацицелон. Нові українські ексклюзиви на Київстар ТБ. Дивись вдома і будь де. Завантажуйте у маркетах. Декателен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Тісто Левада. Негайно, смачно, класно. Екселанс від Лореаль Паріж. Адже ми цього варті. Дарфен. Допомагає перемагати біль. Від Дарниці. А картка метро у ботячі додатку за 2 хвилини. Обирай капсули або саше на Zero Sinus. Не будь заручником нежиттю. А для дитячих носиків – на Zero Sinus у формі сиропу. Піквік створює теплі моменти єдності. Снікерс. Тому є голод. Щоб покласти край повторній появі лупи, мені нічого приховувати. Квадевіт Актив для енергії. І не треба вигадувати. Кишає. Алохол. З турботою та повагою до печінки і жовчного. Магнікор. Профілактика тромбоутворення та згущення крові. Багети Хрум Тім. Захрумти свою перерву. Спазмолегон – це два в одному. Проти спазму, проти болю.